На телеканалі РТБ час новин. Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Міжнародний бізнес-форум з агрологістики фінішував. До розмови про перспективи сільського господарства України долучилося більше тисячі фахівців. Напевно, ми все ж таки зачепили правильну тему, запросили цікавих експертів. Ювілей у військових. 6 грудня нинішні та колишні вояки святкуватимуть 20-ту річницю створення Збройних сил. Є свої негаразди, але в цивільному житті, я б не сказав, що набагато легше. У драмтеатрі військових Рівного привітали керівники області та міста. У селі Користь Саринського району відтепер є власне сонечко. Дитячий садочок із такою назвою, якого чекали багато років, урочисто відкрили за участі місцевої громади та чиновників. У мене одна дитина, дитя, нема з ким погратися, нічого, вона менше розвиття має. Непристосована інфраструктура, відсутність роботи, недостатня психологічна підтримка. Попри всі ці проблеми, люди з особливими потребами намагаються жити повноцінно. Я мушу підстроюватися під умови, які створені тут, а не хтось має підлаштовуватися під мене. Від наречених до моделей. Рівненський митець Едуард Хитрий відкрив свою нову експозицію у галереї фотоклубу «Час». До неї увійшли роботи, створені спільно з модельними агентствами. Я думаю, що Едуард шукає себе в різних стилях, ну і не зупиняється на якомусь одному. Свято наближається. Головну ялинку області почали встановлювати на Майдані Незалежності. Як розповіли у міському тресті зеленого господарства, зрізали 80-річне дерево неподалік села Деражник Остопільського району. Воно майже таке ж, як торік, заввишки 25 метрів. Запалає святковими вогнями зелена рівненська красуня напередодні Дня Святого Миколая. Дуже красиво. Красиве гілля, симетрична, не хуже, ніж в Ватикані. Якщо все нормально, вона буде стояти до кінця новорічних свят, тобто після свята Водохреща ми її будемо зразу знімати. Перший у нашій державі міжнародний бізнес-форум з агрологістики фінішував. Понад 200 фахівців з 5 країн говорили у Рівному про сільськогосподарські перспективи України. До розмови через інтернет приєдналося понад 1000 людей, небайдужих до цієї теми. Аншлаг у драмтеатрі в рамках форуму зібрали наукові дебати. Як усе було, бачив Володимир Струс. На відкриття Пересопницького меморіалу та кінофестивалю «Двері» вона приїжджала як журналіст. Нині кореспондентка столичного телеканалу СТБ Наталя Соколенко у Рівному, аби провести дебати за участю експертів з агрологістики. Моя роль – це роль модератора. Я, перш за все, маю слідкувати за тим, щоб учасники не виходили за рамки того хронометражу, яким їм надано. Вони мають вкласти всі свої думки з цього приводу у 7 хвилин. Так ми будемо домовлятися. Якщо вони будуть виходити за ці рамки, то моє завдання їх зупинити і повернути до регламенту. Тема дебатів – чи має аграрна Україна європейські перспективи? Команду оптимістів очолює Олександр Білецький. Експерт керує логістичним україно-польським підприємством, тож не щоток знає про аграрні стосунки нашої країни та Європи. Європейський ринок – один з найбільших в світі. Ну, українці просто мають на цьому ринку домінувати в тому, де вони можуть домінувати. Агроринок – це то, де ми можемо фізично дуже просто домінувати. Скептики одразу називають мінуси євроінтеграції – невідповідність стандартам, нелегка адаптація, а також сучасні технології, які замінять селянина і зроблять його безробітним. Оптимісти натомість згадують про Туреччину, яка успішно вийшла на європейський ринок, а також про сало, яке може стати українським брендом. Глобалізації, зближення народів. Не можна зараз жити в світі відірвано. Ми з вами знаходимося у віці дитини. Голосують за учасників дебатів усі присутні. У підсумку оптимісти перемагають. Саме оптимізм перемагає і в оцінках організаторів під час підбиття підсумків бізнес-форуму. Дуже активно і в інтернеті, і тут на місці дуже такий потужний відгук. Напевно, ми все ж таки зачепили правильну тему, запросили цікавих експертів. Ми станом вже на зараз маємо близько 1000 IP-адрес. У Рівному у першому в Україні бізнес-форумі з агрологістики взяло участь 200 фахівців. Не лише з нашої держави, але й з Польщі, Великобританії, Сполучених Штатів та Росії. Експерти озвучили свої ідеї та обмінялися досвідом. Вже незабаром усі напрацювання з'являться на сайті форуму. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Хвилювання підприємців-спрощенців, а таких лише у Рівному понад 8 тисяч, безпідставні, переконують податківці. Кажуть, у нововведеннях, що набудуть сили з 1 січня, враховані майже усі їх побажання. Розмір дозволеного для цієї форми оподаткування доходу збільшено в 6 разів. Дрібним бізнесменам тепер не доведеться платити податки під час відпусток та лікарняних, звітувати щокварталу, а нові свідоцтва виписувати щороку. Нові податкові перспективи вивчала Галина Баранчук. Підприємці-спрощенці з пересторогою очікують початку нового року. Адже саме з 1 січня вступають в дію змінені податкові правила. Вже нині дрібні бізнесмени телефонують на гарячу лінію податкової служби і задають чимало запитань. Зокрема, які види діяльності дозволяють працювати за спрощеною системою. Аудиторські фірми, які надають бухгалтерські консультації, чітко написано в законі, що не мають права перебувати на спрощеній системі, якщо вони надають аудиторські послуги. У новому законі враховано майже всі побажання дрібного бізнесу, говорять податкові. Так, для спрощенців підвищено граничний обсяг доходу з 500 тисяч гривень до 3 мільйонів. Їм дозволено реєструватись платниками ПДВ. А ще... Відмінена заборона віднести на витрати податку на прибуток по придбанню товарів від суб'єктів підприємницької діяльності для юридичних осіб. Те, що, як ви пам'ятаєте, дуже було насторожливо для малого бізнесу. У новому законі відмінено плату єдиного податку за найманих працівників. Натомість запроваджено поділ малого бізнесу в залежності від обороту. Більш доходної діяльності може й вище стояти, там 100 гривень або 200. Менш, така, скажімо, яка приносить менший дохід, може і там 50 встановити, там, і саму мінімальну. Тобто це залежить від рішення органу місцевого самоврядування. Також з 1 січня не потрібно буде щороку отримувати нове свідоцтво про єдиний податок. А підприємці з доходом до 150 тисяч звітуватимуть лише раз на рік. Крім того, вони зможуть не платити єдиний податок під час відпустки чи лікарняного. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Розвідка бої. І хоча 20 років з дня створення української армії виповниться лише у вівторок, місцевих військових почали вітати вже. Урочистості з цієї нагоди відбулися у драмтеатрі. З яким настроєм захисники вітчизни підійшли до ювілею, про це далі у сюжеті. Таку кількість військових Рівненський драмтеатр під своїм дахом приймає щороку. Перед 6 грудня цьогоріч у них свято особливе – ювілей Національної армії. Серед усіх, хто підходить на урочистості, цей хлопець виглядає незвично. Камуфльований одяг і розмальовка на обличчі. Каже, показуватиме нині те, чого окрім розвідки навчився за 8 місяців служби. Ну, кажуть, там, що армія, а там це все єрунда, воно нікому не потрібне. Що це все, ну там, що там нічого не навчишся, будеш тільки там замітати, робити, але на самом ділі я поняв те, що тут насправді можна щось, ну, навчитися, щось зрозуміти в цій житті. А ще, аби потім піти служити у структури, споріднені з армією, і принаймні як Павло надіти на погони зірки капітана. Колишній одесит, він вже 5 років живе і несе військову службу у Рівному. Відсутність сім'ї дозволяє йому навіть трохи заощаджувати зі своєї зарплати, третину з якої віддає за винайм квартири. Є свої негаразди, але в цивільному житті, я б не сказав, що набагато легше. Багато друзів звільнилося, зараз жалкують, тому що... І з роботою важко, і ті ж самі соціально-побутові проблеми, їх треба вирішувати. Не такий оптиміст, як Павло, керівник 13-го армійського корпусу. Каже, проблеми у військових є. І тут же заспокоює. Треба зачекати. Можливо, наступного року їм пощастить. Є проблеми загальнодержавне або для Збройних сил – це забезпечення житлом військовослужбовців. Грошове забезпечення теж бажає бути кращим. Але, значить, президент держави... Кабінет міністрів на наступний рік вперше спланували бюджет порядка 17 мільярдів гривень за всі роки незалежності, який дозволить зрушити з місця всі ці проблеми, про які я казав. Я вам дякую за наполегливу працю, за відданість благородній військовій справі. Найсумлінніші військові отримали подяки та подарунки від чиновників. Ще раз відзначити професійне свято вони зможуть у вівторок. Відпочивши у свій законний вихідний, зберуться увечері на центральному майдані, аби якнайкраще побачити феєрверки та салют на їхню честь. Ірина Веселовська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
У селі Корост Сарненського району відтепер є власне сонечко. Дитячий садочок із такою назвою урочисто відкрили за участі місцевої громади, чиновників та народних депутатів. Колись у Корості діяв дошкільний навчальний заклад, який з часом занепав. Його почали відновлювати, але у 98-му році всі роботи припинили. У 2006-му обмежену кількість діток все ж почали навчати в орендованих приміщеннях. Однак повністю проблеми це не вирішувало. Тепер же у молодші є все. Молоді вихователі, комфортні умови, багато іграшок та величезний плазмовий телевізор для перегляду мультфільмів від народного депутата Миколи Шершуна. Більше про це наші журналісти. Що до нас ви прийшли до цієї хати, будемо ми вас любі гості весело вітати. Відкриття дитячого садочка із теплою назвою «Сонечко» для жителів сіл Корост, Одринки та Малеверч Сарненського району стало довгоочікуваним святом. Такий потрібний всім дошкільний навчальний заклад тут давно вже не діяв, попри те, що народжуваність в районі стабільно висока. Роботи над відновленням цього садочка тривали майже 2 роки. На все про все витратили майже 1,5 мільйона гривень дотаційних коштів районного бюджету. Наталія Комар із 3-річною донечкою Тетянкою сонечку не можуть натішитись. Для дитини це можливість пізнавати світ разом зі своїми однолітками, а для мами – додатковий час для роботи по господарству. У мене одна дитина, дивіться, нема з ким погратися, нічого, вона менше розвитку має. А як в садик піде, вона з дитиною там і учиться, вона й бігає, вона й знає, як і казати, як і добрий день говорити до людини, і все. Керувати садочком та його 16 працівниками буде місцевий житель. Сергій Климець 20 років тому сам ходив до старого дитсадка. Різниця між радянським і новим закладом разюча, каже він, адже у сонечку все зроблено наче з батьківською любов'ю. Є 4 ігрові кімнати, 4 кімнати відпочинку, санузли у нас. На 2-му поверсі, я вже говорив, розташовано вмішно для старших діточок, на 1-му поверсі для молодшої групи. Садочок опалюватимуть електричні котли, тож одягнутими дітки ходять тут лише сьогодні на відкритті. Дошкільний навчальний заклад розраховано на 4 групи, тобто 90 дітей. В цьому році ми з обласного бюджету до 16,5 мільйонів запланували. І вже от сьогоднішнім закладом це 36-й заклад, який відкрито в області. І це дуже правильно, ми і далі будемо це робити, тому що нема більш ціннішого, найдорожчого – це, звичайно, наші діти. Іван Мачук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Безробіття, недостатня психологічна підтримка, обмежена кількість сурдоперекладачів та відсутність умов для мобільного пересування – це лише частина тих проблем, що турбують нині людей з особливими потребами. Яким чином вони долають всі ці перепони, напередодні Міжнародного дня інвалідів з'ясовувала Вікторія Катеринчик. Ірина Костюкевич 5 років тому потрапила в аварію. Відтоді вона прикута до інвалідного візка. Але це не заважає дівчині навчатись на 4-му курсі університету. Погано лише, каже, що нині виші не пристосовані до потреб таких людей, як вона. Це університет створений для студентів, а не для людей з обмеженими можливостями. І якби, якщо я, людина з обмеженими можливостями, хочу навчатися, то я мушу підстроюватися під умови, які створені тут, а не хтось має підлаштовуватися під мене. Допомога рідних і друзів значно полегшує дівчині пересування. І не лише коридорами вишу, але й містом. Воно, на її думку, мало пристосоване для колясочників. Це дороги. Це одне з найперших і з найголовніших таких питань і проблем. Тому що, якщо люди, готуючись до якогось свята, роблять трасу, вони не звертають увагу на тротуари, на якісь спустки, під'їзди, пандуси. І дуже тяжко людям з обмеженими можливостями пересуватися самостійно. В області нині проживає майже 70 тисяч людей з обмеженими можливостями. Окрім проблем із пересуванням, є й інші – малопенсійне та соціальне забезпечення. От, наприклад, пенсіонер, в якого 800 гривень пенсія, 900. Ліки – це насамперед, здоров'я мало. Комунальні послуги. Повинна бути підтримка від держави, а ми – коли звертаємося про пільги, про допомогу, про працевлаштування і інше, нам відповідають – немає. Більшість інвалідів стикаються з проблемою працевлаштування. Роботодавці відверто кажуть, що відмовляються через вади здоров'я. Сам інвалід повинен усвідомити, що йому потрібно працювати для того, щоб розвинутися як особистість.
значна частина роботодавців має дуже упереджене відношення щодо працевлаштування інвалідів. Обласні депутати підрахували, аби вирішити всі проблеми інвалідів, бюджету Рівненщини потрібно щонайменше додатковий 1 мільярд гривень. Це, мабуть, цифра отримання нереальна, але якщо ми не будемо ставити ці питання, якщо ми не будемо вносити пропозиції, то результатів нашої роботи не буде. Якщо ми будемо піднімати ці питання і будемо все-таки співпрацювати, я маю на увазі громадські організації, із владою, то це дасть свої результати. Поки бюджети шукають гроші, суспільство могло б змінити ставлення до людей з обмеженими можливостями. Для цього потрібно лише бажання людей, котрі живуть поруч. Чи з'явиться воно, Ірина Костюкевич побачить уже за рік, коли закінчить навчання і, ставши політологом, шукатиме роботу. Вікторія Катеринчик, Галина Баранчук, Микола Мельничук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День». Діти з особливими потребами теж талановиті. Це вже вкотре доводять вихованці навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Напередодні Дня інваліда вони провели вже традиційний благодійний аукціон «Ти зірка». До нього діти готуються протягом року, малюють, вчать пісні та танці. Все для того, аби на початку грудня прозвітувати за прожитий рік і продати свої роботи. На отримані кошти закуплять матеріали для кабінету трудового навчання, щоб знову творити. Загалом за роки існування благодійного аукціону вихованці особливої дитини, а їх нині у закладі 160, вже продемонстрували свої вміння у ткацтві, бісероплетінні, різдбярстві та малюванні. Сьогодні ми теж пропонуємо картини, але пропонуємо в такому духовно-історичному стилі. Тобто діти вивчали перед тим історію рідного краю, їх такі найбільш історичні місця знайомилися і відобразили їх у картинах. Тому сьогодні є і Дубнівський замок, і Кориці, і Остріг, і Межирічі, і славетна, звичайно, Пересопниця. Криївка музей вже незабаром може з'явитися на одному з хуторів у Дубицькому районі. Збудувати її хоче місцевий благодійний фонд на місці, де під час Другої світової переховувався вояки УПА. До того ж, поруч планують звести дерев'яну церкву. Тож, цілком можливо, у недалекому майбутньому хутір Видранці зможе стати новою точкою на туристичній карті Рівненщини. З подробицями Світлана Федик. Хутір Видранка цікавий своїм історичним минулим. Колись тут боролися за незалежність України вояки УПА. На хуторі упівці розмістилися недарма, адже навколо дрімучий ліс та болота, які відлякували ворогів. Тут стояла хатинка, під якою була розміщена Криївка, в якій збиралися та переховувалися повстанці. Нині на цьому місці хрест, що нагадує нам про загиблих патріотів. На тому місці там є в нас пам'ятний знак. Був бій, останній бій, це був 45-й рік, в грудні місяці. Розстріляли їх тут, знищили ту хатину, повністю розбомбили. Тут, бачите, які ті ями від бомбів. Везли їх фурами звідси, вже подіставали їх звідси. Як зараз, старші говорять, як зараз пам'ятають, з фур кров капала. Хатинку планують відновити, а внизу під нею розмістити музей, який нагадуватиме колишню Криївку. Окрім того, в пам'ять про упівців має з'явитися дерев'яна церква, під яку вже залили фундамент. Поштовхом для її побудови, крім повстанського минулого, стала ще й незвичайна криниця. Місцеві переконані, на дні колодязя лежить камінь зі слідом Божої Матері. Якщо засуха дуже, то йдуть туди вдови. Ворушить моляться, ворушить камінчик і зразу починаєте дощ. Завершити відновлення повстанської хатинки та зведення церкви на хуторі Видранка у благодійному фонді Данила Королкевича планують протягом року. Світлана Федик, Сергій Вознюк, з Дубна для інформаційної програми «День». Виставка – це робота не стільки фотографа, як усієї його команди. Саме на цьому наголосив рівненський митець Едуард Хитрий під час відкриття своєї нової експозиції у галереї фотоклубу «Час». Тут він представив 50 робіт, відзнятих протягом останнього року. За цей час він зробив серйозний крок від весільної до студійної фотографії. Зокрема, він став активно співпрацювати з модельними агентствами, тож тепер його світлини прикрашають ще й сторінки глянцевих журналів. Замість мальовничих пейзажів рівненських парків – сірі стіни фотостудії. На місці закоханих молодят – професійні моделі. Нині колишній весільний фотограф Едуард Хитрий показав рівненській публіці, що з цього всього вийшло. Експозиція з 50 робіт митця відкрилася у галереї фотоклубу «Час». Ці фото, наголошує автор, результат роботи цілої команди. Тому кожну світлину автор підписав, зазначивши імена стиліста і моделі. За рік
останній, коли я так більш серйозно підійшов до студійної зйомки. Було декілька дуже цікавих проєктів з рівненськими салонами краси, з рівненськими агентствами моделей, які втілились от в декілька цікавих проєктів і в декілька моїх фотографій. Для цієї дівчини Едуард став першим професійним фотографом. Переможницю конкурсів краси «Перлина Рівного 2010», «Міс Галичина 2011» та учасницю «Міс Україна 2011» Анастасію Кирилецьку фотометець вперше відзняв рік тому. Сьогодні дівчина зі щасливою посмішкою на обличчі згадує той день. Все було так настільки цікаво і жваво, і після того навіть неочікуваний результат, коли вибрали нашу ту фотографію на обкладинку журналу, я думаю, що після цього я люблю працювати з ним, тому що результат був гарний. На відкриття завітали місцеві поціновувачі мистецтва, серед них професійні фотографи. Тарас Ковальчук останні 4 роки пильно стежить за творчістю Едуарда та відвідує його виставки. Зазначає, більшість рівненських фотографів орієнтується саме на цю людину. Я думаю, що Едуард шукає себе в різних стилях, ну і не зупиняється на якомусь одному. І це, мабуть, найбільш розкриває митця з усіх різних сторін. Тому відчутні величезні кроки вперед. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День». А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А у студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить!